Укргідрометцентр оприлюднив актуальну інформацію про те, якою буде погода у січні. Кажуть, ніби до занадто низьких температур готуватися не треба. Великих морозів фахівці не прогнозують. Але з огляду на доволі теплі зими останні кілька років і 5 градусів нижче нуля, для нас уже серйозно. А якої погоди у січні бажають мешканці Дніпра, запитав Влад Яценко. Послухайте. Сніжно і трошки мороз, десь мінус 5. Мінус 15. Да, ви любите такий мороз? Да, люблю такий мороз. Сухий, приємний. І сніжок. Я би хотіла дуже сніг. Хочеться новогоднього настроєння і снігу. У мене маленький дитина, хочеться, щоб він сліпив сніговика. Ну, як-то і настроєння більше піднялося. Ну, пускай мінусова, але тільки не прям мінус серйозний. Такой минус 8-9. Да, вообще-то пускай лучше так и останется. Зачем слякоть нужна? Ну, это детям хорошо, а дворникам меньше работы будет. Примерно такая же вот, чтобы не сильно холодно, но и не тепло. Но снежка бы, да, не мешала. Снег. Хай внучата катаются на санках. Минус 5-10. А что, вы даете такую погоду? Бога попросите, и даст.